Таксисти розцінок на свої послуги не піднімали, принаймні ті, хто працює у великих компаніях. Про це заявляють у профспілці перевізників. Мовляв, тарифи залишаються стандартні. У Києві за кілометр у середньому беруть до 3 гривень. Раніше з'явилася інформація, ніби мінімальна вартість проїзду зросла із 30 до 50 гривень. Таксистів змінити прайси нібито змусили снігопади та неприбрані дороги, через які на автошляхах утворилися 10-бальні затори. Централізовано тарифи не піднімав ніхто. Якщо навіть складно дуже сьогодні виконувати замовлення, то в чому винні наші замовники?